Де щепитимуть від ковіду усіх охочих у Кропивницькому? Була ветеринаром, а стала мисткинною. Та як до всеукраїнських змагань готуються олександрійські школярі? Як завжди, про найцікавіше в наших новинах. Добрий вечір. Центр масової вакцинації населення від коронавірусу відкриють у Кропивницькому. Запрацює він вже найближчими вихідними – 12 та 13 червня. Робитимуть щеплення безкоштовно за адресою проспект Студентський, 19. Це санаторій-профілакторій «Юність» педагогічного університету. Щепитимуть вакциною «Коронавак» в порядку живої черги. Перевагу надаватимуть тим, хто зареєстрований в додатку «Дія», людям літнього віку за 60 років, а також особам із груп ризику. При собі необхідно мати паспорт. Майже 900 кілограмів овочів і фруктів із підвищеним вмістом нітратів вилучили із ринків Кіровоградщини. Все це з початку року. Нітрати були в кабачках, редисі, капусті, огірках, буряку та в молодій картоплі. Найбільше зіпсованої продукції було на ринках Кропивницького. Також вміст нітратів перевищував допустиму норму в ягодах і фруктах. До продажу всі зіпсовані продукти не допустили. Вся продукція, абсолютно вся, і рослинного, і тваринного походження, яка реалізується на ринку, вона проходить ветеринарно-санітарну експертизу лабораторії на ринку. На кожному офіційному ринку ця лабораторія є. Якщо є ось такі якісь перевищення чи виявлені речовини, яких не має бути, да, недопустимі, якісь бактерії, наприклад, інфекції тощо, то тоді отримує відповідно висновок про те, що заборонена до реалізації ця партія, і вона вилучається з продажу. Ляльки із полімерної глини виготовляє кропивничанка Катерина Москаленко. Займається цією справою 6 років. До того ж часу жінка майже 40 років пропрацювала ветеринаром. Втім, думки про творчість її не покидали. Тепер весь свій час майстриня витрачає на створення ляльок. Як улюблене хобі стало невід'ємною частиною життя? Ірина Вернигура розкаже. Катерина Москаленко виросла у сім'ї майстрів, тому всі поради та досвід перейняла у своєї родини. Бажання було завжди. Справа в тім, що всі мої предки, і батьки, і діди, і прадіди, вони були такі люди, які займалися ремеслами. Мій прадід, він шив одяг, він шив взуття. Мій дід, він був часових справ майстром. Він робив такі часи великі, і той звук бою часів, я досі пам'ятаю таке чуть-чуть жужжання, таке а тоді бум. Я це дуже добре пам'ятаю ще з дитинства. І батько, він робив різьбу по дереву, різьблені речі, і робив, виконував художню ковку. Я все приймала як на свій рахунок, і завжди я думала, а що я зможу своїми руками зробити? Перші свої ляльки жінка виготовляла в техніці ґрунтований текстиль. Втім, їй хотілося створити ляльку максимально схожу на живу. У 2015 році я все-таки згадала про свій перший досвід і вирішила зробити таку лялечку. Вона виконана в техніці ґрунтований текстиль. В неї личко намальоване, в'язана шапочка, шарфик, пальтішко, в неї валіночки. От я її бережу, це як символ того, що я розпочала, тому вона під склом. Аби виготовити ляльку з полімерної глини, жінка почала вивчати анатомію людини. Кожен образ майстриня вигадує сама. Для початку свої ідеї переносить на папір, а потім починає процес створення. Треба вміти малювати. Треба вміти відобразити те, що ти задумав на папері. Потім треба володіти чувством, відчуттям кольорів. Колористика важлива в створенні ляльки. А техніками треба бути і скульптором, і художником, і чоботарем, і швачкою, і перукарем. І взагалі приходиться і меблі робити. Також треба володіти і цим. Багато чого треба вміти, щоб створити ляльку. Вона повинна виражати не тільки емоцію, а якусь дію. Тоді вона цікава. Для кожної ляльки жінка робить макіяж, зачіску з натурального волосся, взуття зі шкіри та створює прикраси зі срібла та бісеру. Також кожен виріб має унікальне вбрання, пошите майстринею.
І от я купляю таке волосся, такі парики. Потім я їх розшиваю, є коротенькі, на отакі от треси. Оце треси називаються. Це парічок був з коротенькими волоссями. А потім це все приклеюється на голівеньку ляльки і виходить зачіска. Розпис я роблю акриловими фарбами, ось такими акриловими фарбами, а також масло використовую. Також пастель для підмальовка, для розтушування, для виразу, для тіней, тіні наводжу. Це пастель. Потім користуюсь нашими парфумами, наші тіні, наші пудри, все йде в ход. Майже всі ляльки майстрині висотою до 1 метра. Над однією роботою працює від 3 тижнів до півроку. Також кожна лялька Катерини має ім'я та сертифікат, в якому написана історія виробу. Я їм пишу вірші. У них у сертифікатах є мої вірші. Тому що я коли так проникаюсь роботою над лялькою, я так занурююсь глибоко в її сюжет, що мене це надихає на створення віршів, я їх пишу. У колекції Катерини Москаленко понад 500 робіт. Більшість із них оселилися у різних куточках України та навіть Нью-Йорку. У планах майстрині створити ляльки під назвою «Дитинство». Частина з них будуть казкові герої. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Фотовиставку, присвячену гвардійцю Віталію Марківу, показали у Кропивницькому. Ознайомитися з нею можна у фойє облдержадміністрації. Віталій Марків – військовослужбовець, який брав участь у Революції Гідності та у російсько-українській війні. У 2019 році італійський суд визнав чоловіка винним у вбивстві італійського фоторепортера. Втім, апеляційний суд Мілану виправдав військовослужбовця. Нині чоловік продовжує нести службу. Українська спільнота активно підтримує нацгвардійця, тож на його честь організували інформаційну фотовиставку. Це 60 світлин з особистого архіву чоловіка та його побратимів. Виставка триватиме до 14 червня, а далі поїде до Олександрії, Кременчука та Полтави. Ми з вами змінили думку італійського суспільства. І тепер у всьому світі знають, що ми не кидаємо наших героїв, наших бійців, які захищають нас на Сході, і за кожного будемо боротися до останнього. Головна ідея цієї виставки – показати героя нашого бійця, який не показовий на камеру, якого випадково взагалі судили, але який присвятив останні свої роки з початку Революції Гідності, захисту нашої з вами батьківщини. Навчання в школі закінчилося, натомість позашкільні заняття набирають обертів. Юні спортсмени Олександрії розпочали активне тренування. Одні готуються до 3-го етапу обласної спартакіади зі спортивного туризму, інші – до військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Її представлятимуть на всеукраїнському рівні. Тренуються на базі будинку дитячої та юнацької творчості, як бачила наша Євгенія Ніколаєва. Валерія Солдаткіна вже 8-й рік займається спортивним туризмом. На рахунку скелеласки – десятки призових місць. Останнє досягнення – командна перемога у 2 етапах обласної спартакіади. Були такі технічні етапи, як спортивний спуск з самонаведенням, спортивний підйом з самонаведенням, цирк та переправа, паралельні мотузки та переправа з супроводженням, вертикальний спуск з самонаведенням і вертикальний підйом. Самонаведення. А потім ще у нас відбулися водні змагання з водного туризму на надувних катамаранах. При Олександрійському будинку дитячої юнацької творчості займається кілька груп юних туристів. Найменшому вихованцю – 6 років. Команди ретельно тренуються, адже попереду 3-й етап спартакіади, проведення якого заплановане на вересень. На базі закладу також працює гурток «Джура». Тут готують шкільні команди до участі у цій всеукраїнській грі. У підготовці юним патріотам допомагають також військова частина та політехнічний коледж. У цьому році 2 рої – «Шанець Збичія» та «Крила Свободи» – здобули 2-е місце в обласному етапі. У нас було декілька етапів. У нас була силова підготовка, стройова підготовка, розбір і збір автомату.
І на кожен із етапів ми приділяли багато часу окремо. Ми навіть на вихідних тренувалися, бо було дуже мало часу через те, що була школа. Дуже часто залишалися після уроків, приходили на вихідних. Це все. Але загалом було дуже цікаво. Рій «Крила свободи» отримав право представляти область на всеукраїнському рівні на початку липня. Змагання пройдуть у Кропивницькому в очній формі, на відміну від попередніх, що мали дистанційний формат. Слава Богу, що вже так спав коронавірус, да, і вже є можливість приймати в очних змаганнях участь, бо дистанційка, можна так сказати, розхолоджує і не прагнеш до більшого. Загалом при будинку дитячо-юнацької творчості працює більше півсотні гуртків, які охоплюють 1500 вихованців, у тому числі із найвіддаленіших мікрорайонів громади. Працюємо на 12 базах навчальних закладів, тобто ми підписуємо договори про співпрацю і працюємо там на віддалених районах. У нас працює 4 відділи – науково-технічний, художньо-естетичний, мистецький, туристо-краєзнавчий. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН. Займатися спортом, навіть якщо не плануєте змагатися професійно, це наше здоров'я перш за все. А от чи не завадить дощ тренуванням на вулиці, Марія Тарасенко розкаже. Я ж бажаю всім в душі сонячної погоди. До зустрічі. П'ятниця наближається, а це означає, що пора задуматися про місце відпочинку на вихідні. А от чи сприятиме погода? 11 червня вночі без істотних, вдень короткочасні дощі з грозами. Слабкий вітерець північно-західного напрямку 3-8 метрів на секунду. У області температура повітря вдень становитиме від 20 до 25 градусів тепла, вночі 11-16 із позначкою плюс. У Кропивницькому вдень температура коливатиметься в межах 22-24 градусів вище нуля, вночі плюс 13-15 градусів. На вихідних опади найменш ймовірні, проте у літній період погода може стрімко змінюватися. Всім вдалої п'ятниці!